понеділок він прийшов до пам'яті трошки, і нас пустили в реанімацію, бо ж так не пускають. І я підійшла до нього і кажу: «Міша, ти сам?» Він каже: «Ні, ти знаєш». Мати Михайла Федуна каже, сина забрали в обласний військкомат ще 5 травня, причому без вручення повістки. Там хлопець перебував аж до ночі трагедії. 13 травня у Михайла погіршився стан здоров'я. Пані Ярослава хотіла забрати його додому на вихідні, щоб підлікувати, не відпустили. 9 година вечора, син дзвонить: «Мамо, мені погано». Я викликаю швидку, викликаю поліцію, і я їду в воєнкомат. В нього був високий тиск. На 3:30 вночі його розбудили мити туалети. І малий став, мив туалети, остальний, він мені ще сказав. Ви з ним говорили тоді? Так. Він, як його підняли, він мені сказав: «Мамо, мене підняли». І солдат Міщенко чи Міщишин Михайло, він його там обзивав, як хотів, ну і, напевно, знущався над ним. На цьому зв'язок перервався. Вже о 7 годині ранку до пані Ярослави подзвонили з лікарні та повідомили, що син у реанімації. На місці батькам розказали, що у Михайла черепно-мозкова травма, переламані обидві руки і таз, численні забої, рани обличчя. У поліції кажуть, одразу ж після трагедії опрацьовували 3 версії події. Одна з версій писала так, дійсно, що Михайло, намагаючись втекти з військкомату, він скочив на кондиціонер. Кондиціонер, одна сторона прогнулася, оскільки це видно по слідах взуття. І тоді впав на цей дашок другого поверху, де вже і отримав ці переломи. До сьогодні опитали лише частину свідків. З солдатом, який, за версією матері, був біля Михайла у ту ніч, правоохоронні органи ще не розмовляли. Частина людей допитана, частина в процесі допитування. Призовники, які разом з Михайлом були призвані, то проходили службу, вони дійсно 15 числа були відправлені на проходню службу Миколаївської області, тобто те, що відрядження не здійснено, ми ще туди не поїхали. З Михайлом Федуном правоохоронці теж поки що не розмовляли, тож з'ясувати, що саме трапилося в ніч з 13 на 14 травня, важко. Розслідування справи проводить поліція області, окремо має право займатися справою військова прокуратура. Наразі порушено кримінальне провадження за статтею «Доведення до самогубства». Крім того, питання, на яке рекомендують звернути увагу юристи – чому хлопець перебував у збірному пункті військкомату 9 днів, якщо закон передбачає втричі менше. Про порядок проходження військової служби, 98 стаття, яка говорить, що на збірному пункті може бути призовник знаходитися не більше ніж 2-3 доби, тобто чітко обмежений термін. Яким чином він знаходиться там 9 діб, я сказати не можу. Громадські активісти вирішили об'єднатися і допомогти матері Михайла домогтися справедливості. Від імені нашої вже сформованої коаліції ми звернемося і до президента як гаранта Конституції, до уповноваженого з прав людини, який наділений парламентською функцією захисту прав людини, безпосередньо до безпосереднього керівника військового прокурора, це генерального прокурора, з проханням взяти під особистий контроль це питання.